Після нападу Хамасу на Ізраїль, американський авіаносець Джеральд Ерфорд повертається в свій порт приписки після виконання завдань у Середземному морі. З інформацією від військово-морських сил США та Reuters, відразу після вторгнення Хамасу в Ізраїль, ударній групі USS Gerald Джералд А. Carrier Strike Group отримано наказ вирушити в Східне Середземномор'я з метою підтримки регіонального стримування та забезпечення оборони. Зазначається, що цей новітній авіаносець, високомолекулярні сполуки США, на борту якого перебуває понад 4 тисячі військовослужбовців та 8 ескадрилів літаків, стає потужним символом американської підтримки, який був направлений до Ізраїлю у відповідь на агресивні дії палестинських бойовиків.